За те, що Ольга Галабала заявила про корупцію в Івано-Франківській обласній раді, їй треба висловити недовіру та зняти з посади заступника голови облради. Про це під час засідання другої сесії облради заявив депутат-свободівець Василь Скрипничук. Якщо ця особа не принесе вибачення або вона того скаже, що вона того не говорила, то запиту не буде. Якщо так, якщо все-таки це було, і це можна підтвердити, то на наступну сесію я прошу внести питання про недовіру такій особі, про звільнення її з посади. Натомість Ольга Галабала запропонувала свій депутатський запит на наступну сесію щодо корупції в обласній раді. Я прошу підготувати апарат обласної ради, рішення обласної ради про те, що в Івано-Франківській області корупції немає. На цьому суперечки на сесії не завершились. Тема атовців теж викликала дискусії у депутатів. Так, під час розгляду питання про внесення змін до обласної програми підтримки учасників АТО, родин загиблих учасників АТО і майданівців, на прохання прикарпатських волонтерів і атошників, заступник голови обласної ради Ольга Галабала запропонувала включити до програми компенсацію бійцям витрат на проїзд до місць лікування і для участі у заходах в інших областях, а також лобіювала створення комісії в обласній раді, куди б мали входити атовці й волонтери. Суть пропозиції була, щоб з цими людьми, які своєю жертовною працею кожен день вже скільки часу допомагають, щоб вони мали вплив на прийняття цих рішень, куди будуть йти кошти, на якому, якій людині зараз потрібна більша допомога, які менша. Це була суть пропозиції. Якщо депутати її відхиляють, добре. Я це розумію. Підтримав Ольгу Галабалу і боєць батальйону «Донбас», а тепер депутат Івано-Франківської міської ради Андріан Волгін. Він додав, що з повагою ставиться до заступника голови облради Галабали, яка намагалася пролобіювати створення комісії та включення волонтерів і ветеранів до її складу з правом дорадчого голосу. Також підтримав однодумців Андрій Долик, який теж брав участь у бойових діях на Сході. Та врешті-решт, зробіть одну єдину комісію, яка буде відповідати за питання учасників АТО. В свою чергу, депутат обласної ради Василь Скрипничук висловив думку, що такі речі має вирішувати обласна адміністрація і окремих комісій в обласній раді не потрібно. Державна адміністрація має відповідні структури, які повинні займатися, в тому числі, хлопцями, які воювали. Державна адміністрація повинна подавати всі проекти, в тому числі щодо хлопців, які воювали. Державна адміністрація, якщо не подає, значить їхні структури не працюють. До хлопців, які воювали. Хлопці, я там був. І ви знаєте, що я там був. Не морочте голову, що має бути комісія, на яку ви будете вішати всю лапшу, яка ведеться у нас в державі. Є державна адміністрація, ви йдіть до них і вимагайте від них, хай подають проекти. Я вам говорю. Також на сесії облради, окрім прийнятого бюджету, прийняли заборону ГЕС на річці Дністер, проте не підтримали контроль над якістю газу.